На Закарпатті найближчі 10 днів буде переважати антициклонний тип погодних умов. А це означає, що опадів очікувати не варто. В області й надалі триватиме літній сезон. Проте, за словами синоптиків, час від часу в області накрапатиме. 14-го день, ніч 15-го, містами по області можуть бути короткочасні дощі. Слідуючий етап 18-го числа, теж саме короткочасні дощі містами. І слідуючий етап 23-го число, там уже щось більш серйозне формується. Температурні показники залишаються на високому рівні, хоч і коливатимуться упродовж місяця. Після 15 вересня на 2-3 градуси стане прохолодніше, але вже з 23-го знову потеплішає. На низинній частині території області будуть досягати значень 27-29 градусів тепла. Ночні по області в пределах 10-15, 11-16, може бути студіоний вискочить там до 8. Дневные температуры в горах, ну, соответственно, в пределах 18-23, 19-24. А тому не варто забувати про високі ризики пожежної небезпеки. На переважній більшості Закарпаття зберігатиметься надзвичайний 5-й клас, місцями 4-й. Тому краян просять утриматися від спалювання сухостою та сміття. Не можна шкодити в першу чергу собі, своєму здоров'ю, звичайно, майбутньому, те, що ми залишаємо нашим майбутнім поколінням, адже все-таки шкоди в десяток разів більше, ніж все-таки користі від спалювання трави. Окрім шкоди собі самому і довкіллю, за спалювання сухостою передбачені і штрафи. Тому варто подбати про альтернативні методи боротьби із зайвою рослинністю.